дощ паде, мокро. Такі великі в нас калюжі, і ми не маємо де займати. В таких умовах, розповідає учителька, доводиться проводити по 6-7 уроків щодня. У селі Стінка Бучацького району учні з 1 по 11 клас займаються, за її словами, в аварійному спортзалі школи. Директорка каже, закрити приміщення теж не можуть, адже дітям потрібні фізичні заняття. Неможливо. Абсолютно неможливо. Єдине, що ми маємо, коли погодні умови дозволяються, ми на стадіоні шкільному можемо проводити уроки. Але попереду зима, і учням буде буквально нікуди дітися. В такому ж стані і актовий зал. У школі кажуть про те, що спортзал та актовий зал потребують ремонту, не раз повідомляли у відповідні структури. Неодноразово зверталися до районної адміністрації, до районної ради, до депутатів різних рівнів, до начальника відділу освіти, і відповідь про те, що немає коштів, що по можливості вони закладуть з нового навчального року і будуть робити. В районному управлінні освіти аварійність приміщень заперечують. Я не знаю, хто його визнав аварійним. У нас нема акту, що його визнано аварійним. Але те, що він протікає, це факт. Значить, цього року не заплановано ремонти спортивного залу і актового залу. А на другий рік я не можу сказати, тому що Стінка відходить до іншої громади.